Аби підбити підсумки уже 7-го міжнародного етнофестивалю «Підкамінь-2013», організатори приїхали на саме фестивальне поле. І якщо попередні роки ще ставили питання, бути чи не бути етнофестивалю у Підкам'яні, то після цьогорічного фесту навіть потайки у думках такого немає. Адже ні підкам'янчани, ані гості фестивалю уже не уявляють цей легендарний шматочок бродівської землі без традиційного свята. Слова селищного голови Михайла Чумака є цьому підтвердження. Ми відводимо підсумки 7-го етнофестивалю «Підкам'янь». Звичайно, є про що поговорити, є багато вражень, але скажу вам, що переважають в основному позитивні емоції, позитивні відгуки про фестиваль. Відверто скажу, що я дуже задоволений, що громада Підкам'яня також сильно задоволена нашим фестивалем. Ніхто не має ніяких заперечень. Десь кожен шукає свою нішу в фестивалі, кожен десь хоче себе десь проявити, десь, можливо, і заробити якусь копійку на фестивалі. Ще багато дійсно є питань, де розвивати фестиваль. Є багато думок, є багато ідей. Я думаю, що майбутній фестиваль буде ще краще, як відбувся, як 7-й фестиваль. Хоча, якщо в порівнянні фестиваль попереднього року, то цьогорічний мені найбільше сподобався. Десь були такі відчуття, як перші фестивалі, які так проходили дуже так, задушевно, що були всі задоволені фестивалем. Так що я думаю, що фестиваль «Підкам'янь» буде щороку з новими ідеями, з новими думками, і буде все краще і краще. Голова оргкомітету етнофестивалю «Підкам'янь», депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин, вкотре переконався у правильності ідеї, яка виникла 7 років тому. На нашому боці, на цьому фестивалі, який відбувся, безумовно, була у першу чергу Божа благодать, бо була погода. Безумовно, що на нашому боці була та енергія нових людей, які прийшли робити з нами цей фестиваль. І, як на мене, десь вектор фестивалю різко змінився і пішов до гори. Переконаний, що є ті, кому не сподобалося, але переважна більшість людей, котрі покидали фестивальне поле, ми бачили, що вони були зі щасливими обличчями. Ми фіксуємо відгуки про фестиваль в соціальних мережах, це найкращим індикатором, так би мовити, його результатів. І бачимо, що ситуація по фестивалю різко змінилася в кращу сторону, тому переконані, є ще над чим попрацювати і є ще як зробити фестиваль кращим.